школярку, що зникла в Полтаві, знайшли. Поліція Полтави відшукала 13-річну ученицю Вероніку Іванову, яка зникла майже 2 доби тому. Дівчинка перебувала у знайомого хлопця. Чому не повідомила батькам та педагогам, хто зна. Нині з'ясовують обставини мовчанки неповнолітньої. Нагадаємо, зникла учениця 1 жовтня, пішовши до спортшколи з роботи матері. Рідні і тренери хвилювалися, до правоохоронних органів звернулися не одразу.